Сімейне свято у кожному районі міста. У Дніпрі з нагоди Різдва розгорнули понад 40 святкових локацій для містян. На кожній, як і з давніх дивен, лунали колядки, люди танцювали, діти змагались в іграх за смаколики. Наші журналісти побували у кількох дніпровських районах, аби відчути і передати вам атмосферу українського Різдва. Святкувати Різдво просто неба містяни приходять цілими родинами. Під різдвяні мелодії тут частують гарячим пловом, бульйоном та чаєм зі смаколиками. Дуже гарне свято, таке душевне, таке чисто українське свято. Людям потрібно трошки відійти від тривог, від всього, що ми бачимо по новинам. Це допомагає. Для дніпрян та гостей міста з нагоди Різдва розгорнули 44 святкові локації. Всі у різних районах. На житловому масиві «Перемога 6» зібралось чимало людей. Тут і пані Галина разом з сім'єю. У Дніпрі вона віднедавна евакуювалася з Донецької Великої Новосілки. Ми прийшли на бульвар Слави, а тут концерт. І ми всі разом з моєю сім'єю гуляємо. Ну, хочемо, щоб був мир. І дуже цього бажаємо, щоб це якнайскоріше прийшло, і ми вернулися в свої домівки. І велике спасибі Дніпру, що нас прийняв тут, і ми почуваємо себе як вдома. На святкування у сквер Прибережний завітала пані Наталя разом з онукою. Ми вирішили з онучкою вийти, подивитися, який тут праздник, так все хорошо організовано, нам дуже понравилось. Нас накормили, напоїли, і хочеться, щоб це було і далі так. От хочеться, щоб все це поскорее закінчилось, щоб наші ребята вернулись, щоб вони зустрілися зі своїми сім'ями, і щоб наконец-то у нас було спокійствие. Святкові локації по місту облаштовують утретє. Все так само, як було 25 грудня та 1 січня. Інтерактиви для містян у різних районах, аби якомога більше людей у пішохідній доступності могли відвідати заходи. Цьогоріч через такі події сумні. У нас немає великих розважальних заходів, але мер і ми всі хочемо трохи порадувати містян у свята, трошки їх розважити, трошки розважити малечу, почастувати всіх мешканців смаколиками, гарячими стравами, щоб люди трохи відчули свята. Зустріли Різдво просто неба дніпряни і на Європейській площі, у сквері Слобожанський, парку Зелений Гай. Через такі традиції ми і зберігаємо свою ідентичність. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».